Це буде як відеозвернення до нашої міської влади. Я правильно зрозумів? Хотів би звернутися до міської влади, безпосередньо до Віталія Сидоренка, що потрібно якось не сидіти на одному місці, а дійсно щось робити для громади. Тим більше, от наш басейн, який ви там побачите, дуже багато відео, який дуже в печальному стані. Він би став як однією з візитівкою нашого невеликого міста, який знаходить він тільки один у всій Полтавській області. Я думаю, було б дуже непогано, аби ну хоча б вернути його до того стану, який він був років 5-10 тому. Я розумію, що там повний капітальний ремонт, це буде дуже дорого, але ж все зробити можна. Тим більше, дуже багато зацікавлених людей у цьому, які для старту готові виділити кошти. Але без участі міської влади ми не можемо нічого зробити. І я вважаю, що переселенець і ініціатива повинна йти з ваших вуст, і ви повинні цим займатися. Так що, будь ласка, це прохання, тому що не потрібно запускати наше містечко, хай воно невелике, але воно гарне. Це ну басейн, це не одна із речей, яким треба займатися. Дуже багато чим потрібно займатися. І якщо ви не можете зробити щось нове, то будь ласка, хоч дотримуйте те в тому стані, в якому воно прийшло до ваших рук.